25-річний Микола Олейніков втратив ліве око навесні під час важких боїв на Донеччині. 16 квітня був на нас наступ, і ми його стримували, і танк влучив по нашій позиції, і осколок попав мені в око. В іспанській клініці Миколі виготовили протез, там його і встановили. Робили мені там 3 операції, вставили імплант і поверх нього сам протез. Я повністю задоволений. Око дуже схоже на мій другий. А так все добре. Разом із Миколою повернувся в Україну його колега із позивним «Хижак». У березні у Чернігові воїн дістав важке поранення. Медикам довелося ампутувати ногу. Друг погиб, ребята, друзі теж ранені були. Ну, как бы в трех словах, лег снаряд в окоп и нас осколками побило. В Іспанії військовослужбовцю встановили протез, потім була реабілітація. Найбільше прикордонника вразило ставлення іспанців. Проводжати його прийшов весь шпиталь. Прийшли всі врачі, всі медсестри з моєї відділення, де я був, попрощатися. З буфету, охрана, всі на світі посходились. Даже з этого, з рецепшена поприходили. Микола теж відчув повагу і захоплення медичного персоналу. В Іспанії українських воїнів вважають героями. Нас було двоє в тому госпіталі, на якому я знаходився. І зразу підійшли, фото. Мені відказали. Цього разу з іспанських медзакладів повернулося 10 прикордонників. Загалом з початку війни туди відправили 65 важкопоранених військовослужбовців. Для них усі послуги безкоштовні. Це лікування і реабілітація після травмувань серйозних. Ну, тобто це були осколкові поранення, це переломи осколкові, вогнепальні поранення тощо. І лікування посттравматичного синдрому. Як ви могли сьогодні побачити, що це і протезування. В іспанських клініках ще перебувають 11 прикордонників. А ті, для кого лікування вже завершене, нарешті побачать рідних. Слава Україні! Героям слава! Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».